33 кілограми обладунків, 2-кілограмовий меч – усе максимально наближене до Венеції 14 століття. Лицар Владислав займається реконструкціями 1,5 роки. Утім, каже, товариші по команді вже стали найкращими друзями. Завжди тягнуло до чогось цікавого, а тут просто знав, що в місті є команда. Пішов, спробував, понравилось з першої тренування. От, і як-то в колектив влився. В общем, это сейчас, можно сказать, лучшие мои друзья, самая лучшая компания, с которой можно тусоваться, тренировки проходят весело. Ну, это уже как не только спорт, это образ жизни. Аби перемогти, треба відчувати тонку фізику супротивника. І хоча мечі не гострі, тут, кажуть організатори, є місце не тільки насилю, а й травмам, що трапляється нерідко. У будь-яких обладунків є слабкі місця, та й навіть не гострі мечі – все одно зброя. Зважаючи на травматичність, лицарські реконструкції викликають неабиякий інтерес в чоловіків різного віку. Так досить часто буває, що люди, які відвідують наші фестивалі, потім записуються до клубів реконструкції. Також і самі вже опановують як обладунки, так і знаряддя. Тобто вже так виборюють у собі такий внутрішній дух, такий собі чоловічий спорт, називаємо його так. Тобто все переборюється, головне – це сила духу, сила волі. Боротьба у форматі 5×5, щит-меч, стрільба з луку. Загалом у фестивалі прийняли участь близько 30 лицарів та 20 стрільців з луку. Більшість нагород залишилось у Дніпропетровську, на батьківщині фестивалю. Володимир Позняк, новини 9 каналу.